Навчальний рік у школах розпочався зі скарг. Підручників для перших, п'ятих і десятих класів досі немає. Обіцяні одномісні парти для програми «НУШ» не завезли, а порядок зарахування дітей до груп подовженого дня змінився. Міське управління освіти дало відповіді на найбільш поширені питання батьків. По партам для первоклассников заключены договора на изготовление этих парт. Там порядка 9 тысяч штук. На сегодняшний день, к большому сожалению, из-за задержек в производстве завезено порядка 10% от общего количества. Планируем закончить поставку где-то в пределах октября. Затримка друку цих підручників для перших і десятих класів, як пояснює нам міністр освіти Лілія Гриневич, пов'язана з затримкою експертизи, тендером, друком і так далі. Значить, Міністерством освіти і науки України для учнів перших класів визначено перших 4 тижні як тижні адаптації. Для роботи в адаптаційний період підручники не передбачені. Всього поступило около 107 тисяч підручників 5-го і 1-го класу. Срок окончання конкретної дати не определений. Ми орієнтуємося, що це буде октябрь. Щодо груп подовженого дня, чиновники запевняють, їхня кількість не змінилася. 342 групи розраховані на 10260 учнів. При цьому лише першокласників у місті на 1000 більше. На питання, як бути з іншими класами початкової школи, управління освіти каже, батькам лишається за власний кошт створити групу подовженого дня. Вартість занять у ній розраховується з кількості учнів та враховує кваліфікацію педагога.